Сьогодні перед нами абсолютно новий тип автомобіля – купе-кросовер. Сама концепція дизайну кидає виклик сірій буденності. Виглядає купе-кросовер несподівано стильно, а іще Аркана сприймається значно дорожчим автомобілем, ніж є насправді. І в цьому унікальність такого типу кузова в загальнодоступному сегменті. До того ж, Аркана поєднує елегантний стиль з класними позашляховими даними. А повний привод, особливо в комбінації з варіатором CVT, полегшує їзду бездоріжжям. Двигун 1,3 літра – це абсолютно новий та сучасний двигун Renault, який розробили спільно з Daimler. 150 бензинових турбосил – це доволі непогана цифра для такого робочого об'єму. Відповідно, і жвава динаміка. Відгук на педаль акселератора просто феноменальний. Адже Renault Arkana отримав нову, останню версію трансмісії CVT X-Tronic, яка стала працювати плавніше і ефективніше. Arkana гарно підготовлено до поганих доріг. У нього сталевий захист моторного відсіку, підсилені стабілізатори, жорсткі гумово-металеві компоненти ходової. Вже перші кілометри за кермом показали, що головна зброя цього купе-кросовера – це комфорт. З Renault Arkana ви отримуєте повне задоволення.